Вітаю вас, шановні друзі! З вами Юрій Петраш, і в нас сьогодні черговий випуск. Сьогодні, так як ми і обіцяли, ми будемо вітати переможців червня місяця. Це 10 переможців, які перемогли, прислав своє фото, і 5 переможців, які прислали своє відео з кексом. А тепер давайте подивимось 10 переможців з фото. Ну а тепер, звісно, 5 переможців з відео. Золоті карасики, це взагалі при бажанні. На макушатні. Що, хочу хамічка, ребята? Він такий маслянистий. Іди побачиш. А як її тепер оцепити чим? Дядя Коля тягне. Я тобі покажу, що внутрі. 2 кілометри буде. Ну, то 2. Дай сюди трохи. Ти дивись, куди воно тягне. Вже зі мною натягне. Хтось є? Ну є, але не знаю, карасі. Карасі не сильно хотіли. Можна залізти карасі. Що? Пішов. Ні, є воно твоє. Плотва, Саня, бери. Годиться. Я і компанія «Фанатик» вітає всіх переможців. Ви можете перейти по ссылці, яка під відео, на наш сайт і ще раз подивитись на наших переможців. Ну, а я особисто вам пропоную спробувати кекс, якщо ви ще не ловили, або кекс «Плантон», отримувати задоволення, перемагати в конкурсі. А зараз я хочу вам показати, які результати були у нас в червні місяці на кекс.
вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.